Без води життя неможливе, і це точно знають такі держави, як Єгипет, 90% території якого займають пустелі, а все населення живе уздовж річки Ніл. Одне з основних джерел доходу Єгипту – Суецький канал. Унікальна безшлюзова споруда, яка поєднує два материки – Африку та Євразію. Унікальний торговельний водний шлях, закладений ще фараонами. Недаремно за нього точилися такі суперечки, а 65 років тому ледь не дійшло до ядерної війни між Радянським Союзом та західними країнами – Францією та Великою Британією. І все після того, як президент Єгипту несподівано вирішив націоналізувати стратегічний водний шлях. Таємниці Суецької кризи, які інтереси там мав Радянський Союз і які тут паралелі з анексованим Кримом, Максим Крапівний розбирався безпосередньо в Єгипті на берегах унікального каналу. Падіння імперії. Як Британія через Суецьку кризу втратила свою метрополію? І він назвав тоді Британію там старою шлюхою. Секретні домовленості та напад Лондона, Парижа та Єрусалима на єгиптян. Єгипет за тиждень втратив більшу частину Суецького каналу. Залаштунки переговорів та ухвалення рішень. Прем'єр-міністр Великобританії і прибігав к амфетамінам. А також таємні доповіді радянської розвідки. Невеличке місто Суец у 140 кілометрах від Каїру. Тут пролягає найкоротший водний шлях поставок близькосхідної нафти до Європи. І це єдина водна артерія, яка з'єднує Середземне море з Індійським океаном. Суецький канал став причиною одного з найнебезпечніших конфліктів 20-го століття і ледь не призвів до ядерного протистояння між Радянським Союзом та США. Президент Єгипту Гамаль Абдель Насер був не лише харизматичним політиком, але і мав зухвалі амбіції – стати лідером усього арабського світу. І частково це йому вдалося. У 1956 році він кинув виклик західним імперіям і націоналізував стратегічний Суецький канал, акціонерами якого багато десятиліть були британці та французи. Для них це був такий акт сміливості і рішучості. От як країна третього світу показує, значить, якусь кіномать великим державам. Франція та Британія не довіряли занадто самостійному політику. Захід не давав Насеру кредити під амбіційні індустріальні проекти, головним з яких була Асуанська гребля, і відмовився продавати зброю. Але єгипетському президенту треба було розбудовувати країну, а тому він знайшов іншого союзника. Зброя через Чехословакію пішла радянська. Винищувачі, бомбардували. Танки, БТРи, гаубиці, підводні човни та ракетні катери. Така кількість техніки, яка допомогла буквально за короткий час мати величезну перевагу над своїм основним суперником Ізраїлем. Це викликало негативну реакцію в Сполучених Штатах Америки. Градус напруги зростав. До усього Єгипет визнав комуністичний Китай. І Захід почав підозрювати, невже Насер – агент Кремля? Для того, щоб багаття геополітичного протистояння вмить спалахнуло, потрібна була лише іскра. Нею якраз і стала націоналізація Суецького каналу. Єгипет заборонив проходити через нього кораблям свого головного ворога – Ізраїля. Відповідь його союзників не забарилася. Нічого не залишається перед французами і англічанами, як використовувати карту Ізраїля, оскільки Ізраїль теж заінтересований в розширенні своїх границь. Утім, після Другої світової відкритий наступ на Єгипет спровокував би негативну реакцію усього світу. Нової війни ніхто не хотів, тому Лондон, Париж та Єрусалим збираються у французькому містечку Север і планують зухвалу надсекретну спецоперацію. Ізраїльтяни остерігалися, що озброєний совєтами Єгипет рано чи пізно нападе на них. Тому під цим приводом вирішили почати війну і нанести превентивний удар. Франція і Британія вмішалися б в цей конфлікт,
ввели б свої війська, розвели сторони, припинили бойові дії і взяли б під контроль Суецький канал. Але союзники не довіряли один одному, тому ізраїльський прем'єр Давід Бен-Гуріон вимагав письмового протоколу. І він назвав тоді Британію там старою шлюхою, яка може себе повести відповідно не те, як вона пообіцяла. Очевидці переговорів у Севрі згадували, що атмосфера була настільки напруженою, що делегації постійно вживали стимулятори та заспокійливе. Ситуація зв'язана з здоров'ям прем'єр-міністра Великої Британії. Він після операції, у нього були дуже сильні болі і прибігали к амфетамінам. Злоупотребляли те, що повлияло на його психологічну устойчивість. 29 жовтня 56-го року Ізраїль нападає на Єгипет, а британці і французи вперше з часів Другої світової спільно застосовують війська. Після таємних Северських угод ізраїльтяни атакували єгипетські війська на Синайському півострові. Згодом до них приєдналася британсько-французька авіація, флот і десант. В результаті Єгипет за тиждень втратив більшу частину Суецького каналу. Після цього радянський лідер Микита Хрущов фактично висунув ультиматум. Або британці, французи разом з ізраїльтянами виводять війська з Єгипту, або СРСР наносить ядерні удари. Атака на союзників США призвела до ракетної відповіді Вашингтона і початку Третьої світової. Віктор Гвоздь у 80-х працював у радянській розвідці. Генерал-лейтенант знайшов для нас архівні документи того часу. Це вказівки дипломатичного і розвідувального корпусів своїм представникам в ООН. Вимагати негайного припинення вогню і відведення ізраїльських військ у вихідне положення. Якщо в результаті переговорів з представниками Єгипту потрібно внести зміни в нашу позицію, вам слід негайно про це доповісти. Ці документи доводять тісну співпрацю Єгипту та Радянського Союзу. Послаблені після Другої світової Британія та Франція не могли змагатися з СРСР. Та й американці були проти імперіалістичних замашок Лондона та Парижа. Адже тепер головна західна імперія – це США. Вони положили кінець цієї війни і Совєтський Союз. І тоді з того дня стало зрозуміло, не можна розв'язати ні одну війну без согласия цих двох сверхдержав. Битва за Суец стала початком нової геополітичної реальності. Політична поразка у Суецькій кризі призвела до відставки уряду Ентоні Ідена. Але що набагато серйозніше, вдарила по стратегії зі збереження Британської імперії, яка в той час хоч і втратила Індію, але все одно лишалася потужним геополітичним гравцем. Після Суецької війни питання про ліквідацію імперії було вирішене остаточно. Тим часом Єгипет, програвши на полі військовому, став переможцем на політичному. Він почав себе вірити. И после этого поднялась очень сильная волна, скажем так, господства Египта в арабском регионе. Радбез ООН вивів на лінію розмежування між Єгиптом та Ізраїлем блакитні шоломи. Суецька криза стала першою війною у світі, де ООН використала миротворчі війська. Це історична подія, адже вона запустила принципово новий механізм участі Організації Об'єднаних Націй у вирішенні конфліктів. В результаті військово-політичних баталій, ультиматумів та компромісів Єгипет таки націоналізував канал, виплатив мільйони доларів колишнім акціонерам та був змушений під міжнародним тиском відкрити водну артерію для проходу усіх суден. Ну, Ізраїль втратив менше економічно, оскільки не мав там інтересу прямо в самому Суецькому каналі, а Британія і Франція ще й втратили саме, ну, майно. Після кризи Єгипет став головним оплотом Москви на Близькому Сході, а Гамаль Абдель-Насер навіть отримав звання Героя Радянського Союзу. Але із Вашингтоном Каїр теж не сварився. І хоча у Суецькій кризі інтереси США та СРСР зійшлися, після неї маховик холодної війни Москви та Вашингтона розкручувався усе більше. Настав постколоніальний світовий порядок, де двом наддержавам було вже тісно. Суецька криза мала серйозні геополітичні та економічні наслідки. Змінила баланс сил у регіоні, продемонструвала вразливість транспортування нафти через канал і призвела до появи супертанкерів, які доставляли до Західної Європи нафту через мис Доброї Надії, обходячи усю Африку, що збільшило шлях доставки на кілька тисяч кілометрів, ніж через Суецький канал.
Суецу. Максим Крапівний, «Факти тижня».